Отже, на даних лабораторних ми розглядаємо в рамках курсу використання растрової графіки. Ми будемо користуватись безкоштовним відкритим програмним продуктом, який має назву GIMP, для редагування фотографій. Отже, по-перше, завантажте безкоштовно на сайті виробника цей програмний додаток. Зайдіть до сайту gimp.org. Та натисніть кнопку завантаження. На цьому сайті ви бачите актуальну на даний момент версію даного програмного додатку. На сторінці завантаження ви маєте змогу обрати, яким чином, прямим чи через торренти, ви завантажуєте ці елементи, а також є посилання на цей програмний додаток, який можливо використовувати на інших операційних системах. Платформа підтримує та працює на таких операційних системах, як Linux, Windows, macOS, Sun, FreeBSD та, можливо, на деяких інших. Отже, після завантаження на цієї ж сторінки завантаження ви трохи нижче побачите, що ви маєте змогу завантажити довідкову систему на ваш комп'ютер на вашій мові, ну, наприклад, англійською, французькою чи ще якесь. Це дуже корисно, якщо ваша довідкова система буде встановлена на мові, що ви розумієте. Також ви маєте змогу побачити, що є додаткові дзеркала у країнах Євросоюзу, у країнах також є на Україні дзеркала, з яких можливо завантажити цей програмний додаток. Отже, після того, як ви завантажите, будь ласка, встановіть. Цей програмний додаток є невеликим за об'ємом, декілька сотень мегабайтів, але встановлення буде трохи довгим, тому що там є велика кількість маленьких документів. Це ускладнює та трохи задовгим робить процес встановлення. Після того, як ви встановите цей програмний додаток, його можливо відкрити з допомогою меню «Пуск» на робочому столі. Він не створює посилання. Беріть GIMP з меню «Пуск» та запустіть цей програмний додаток. А нам потрібно сказати, що цей програмний додаток має локалізацію на безліч язиків, в тому числі на нашу рідну мову. Якщо вам потрібно перемикнутись з однієї мови на іншу, необхідно скористуватись пунктом меню «Зміни параметри» та обрати вкладинку «Праці з інтерфейсом», де ви можете отримати перелік мов, на який можливо перемикнутись у рамках праці з цим додатком. А також за потреби ви можете змінити розміри деяких елементів, з котрими ви будете працювати, якщо у вас сучасні монітори, маючи розподіл 2К або 4К, можливо, потрібно буде збільшити деякі елементи інтерфейсу, наприклад, як я збільшив шрифти та розмір панелі інструментів. Усе це можливо змінити, використовуючи панель параметрів. Отже, після того, як ми встановимо цей елемент, цей програмне середовище, нам потрібно вказати декілька слов про растрову графіку. Я відкрию якусь фотографію, наприклад, нашого університету, для чого скористаюсь методом перетягнення на логотип ось цей, або логотип, який трохи вище за панель інструментів. Під час відкриття
програмне середовище. Цікавиться, чи яке використовувати кольорову схему вбудовану або кольорову схему, яку підтримує сам програмний додаток. Якщо ви знаєте, з якою кольоровою схемою вам потрібно працювати, можливо, це тут обрати та встановити прапорець, більше не запитувати, щоб під час відкриття документів не висвітлювало це повідомлення. Отже, я зберегу цветову схему нашого документа. Та, по-перше, декілька слов про растрову графіку. Растрова або точкова графіка, bitmap. Відмінність цієї графіки у тому, що ви бачите повне кольорове зображення чітке, але під час збільшення ви побачите, що усе зображення створено із різнокольорових точок. Це і є растром. Тобто недолік растрової графіки у тому полягає, що при масштабуванні ми у кінці побачимо, що ми на екрані не об'єкти, а різнокольорові крапки. А отже, з цього витикає ще наступний недолік растрової графіки. Документи є великими. Чому вони великі? Тому що ось наші піксели або точки растрова або піксельна графіка. І відповідно до цього в документі для кожного пикселя храниться наступна інформація. Це його позиція за X та Y відносно самого документу. Тобто це дві цифри, по-перше. А по-друге, міститься ще інформація о кольорі. Якщо ми використовуємо цю кольорову схему RGB, це три цифри. Якщо використовуємо цю кольорову схему CMYK, це чотири цифри відповідно за кожним кольоровим каналом. Тобто це дві цифри позиції та три або чотири цифри, які встановлюють кольор для кожної точки, кожного пікселю. Отже, у растровому документі цих пікселів можуть міститись десятки тисяч або мільйони. Відповідно до цього, працювати з таким зображенням, яке з технічної точки зору є якісним, буде складніше та навантаження на вашу систему буде посилюватися. Отже, декілька слов про кольорові схеми, скажімо. По-перше, кольорова схема, з якою ми працюємо, це кольорова схема RGB, тобто три луча Red, Green, Blue. Інтенсивність кожного з цих лучей вимірюється від 0 до 255. При накладенні та змінюванні інтенсивності кожного з цих промінів ми отримуємо усю багатокольорову картину, яку бачимо у мірі та на істочниках, джерелах, які мають змогу випромінювати відповідні промені. Є ще кольорова схема, що була зроблена для поліграфії. Це схема Cyan, Magenta, Yellow і Black, тобто чотири краски. Інтенсивність кожної з цих красок
вона вимірюється від 0 до 100% відповідно. І накладуючи ці краски на одну, ми отримуємо всю багатокольорову картину, зображення, яке можливо надрукувати на папері. Відповідно, папер сам не вміє випромінювати, отже, ця кольорова схема є вуже, ніж кольорова схема RGB. А також нам потрібно знати, що є ще HEX, HEX, тобто 16-річна система вимірювання, за якою працюють веб-дизайнери та пантони, за якою працюють друкарі. А отже, це базові відомості, які ви маєте змогу побачити у навчальному посібнику, в тому числі за нашим курсом. Далі перейдемо до редактору GIMP, та я приберу, використовуючи палітру історії, усі нещодавно додані елементи. А отже, знайомимось, по-перше, з інтерфейсом. За умовченням у нас є панель інструментів. Я заздалегідь збільшив розмір іконок та шрифтів. Також є палітра свойств, яка містить характеристики та налаштування для кожного із цих інструментів. Є верхнє випадаюче меню, з яким можливо працювати за потреби. Також є меню правої кнопки миші, яка дублює верхнє головне випадаюче меню. Отже, ви маєте змогу працювати як із випадаючим меню, так і з контекстним меню, яке є ідентичною головному меню. А з правої частини ще є декілька палітр налаштувань для пензлів та обов'язково палітра, з якою ми будемо працювати, це палітра шарів. Я заздалегідь збільшив мініатюри шарів, щоб ви бачили зображення на цих мініатюрах. Отже, розглянемо методи навігації в рамках видового екрану. Для переміщення використовуємо натиснуту прокрутку миші. Це панорамування в межах нашого робочого простору. Якщо вам потрібно масштабуватися, затискаєте клавішу Ctrl на клавіатурі та крутите колесо миші. Обертаєте колесо миші для того, щоб збільшувати зображення або зменшувати зображення. А ви у строки стану, у рядку стану бачите у реальному часі, як змінюється масштаб. Маєте змогу обрати ці масштаби з наданих або використовувати контрол та прокрутку миші для налаштування вільного масштабу, який вам потрібно. Також для панорамування можливо використовувати зажату клавішу пробіл. Але ми не рекомендуємо її використовувати, бо якщо ви перед тим, як панорамуватись, вводили дані у якісь поля введення, а можливо при натисканні пробілу інформація, що ви в ці окна вводили, буде змінена. Отже, ми знаємо, що зображення состоїть із кольорових точок, пікселів. Отже, щоб обрати цей елемент, наприклад, ця корзина з квітами, нам необхідно якийсь інструментарій, що згребе кудись ці кольорові точки, їх якось згрупує, кудись перенесе. На палітрі, на тулбарі, тобто на панелі інструментів, ми бачимо, що в нас є декілька інструментів, є декілька піктограмок в правому нижньому куту, у котрих встановлено трикутник. При натисканні
На такій іконці відкривається панель згрупованих інструментів однотипних. Наприклад, перша панель містить два інструменти виділення інструментів вибору з заданої форми. Наприклад, вибір прямокутника. При використанні ми створюємо виділення прямокутне. Якщо потрібно пропорційне виділення створювати, затискаєте на клавіатурі Shift і, пробачте, не Shift, а Control. А, ні, Shift. Під час створення зажимаєте клавішу Shift та створюється пропорційне виділення. Тобто це не прямокутник, тобто рівнобічний квадрат. Далі ви маєте змогу цим же інструментом змінювати форму цього прямокутного виділення. У кутах є ось такі елементи кутові, за які ви маєте змогу масштабувати пусту порожню виділену область. Якщо потрібно зняти виділену область, можливо клацнути цим інструментом у режимі першого квадратика. Це чотири режими стандартних, в межах якого можливо працювати. Наприклад, є режим, завдяки котрому ми можемо додавати перший режим, якщо ми створюємо нову область, попередня знищується. А якщо потрібно додати до існуючої області, використовується наступний режим додання. Ось, наприклад, таким чином. Якщо потрібно вилучити частину елементів, використовується третій квадратик віднімання. Ось таким чином, наприклад. Також режими додаття можуть існувати виділення, які не сполучаються одне з іншим. І третій варіант – це створення перетину. Отже, це чотири режими роботи, режими праці цього інструменту. Також потрібно знати, що якщо у нас є інструмент, є виділення, усі інструменти будуть працювати тільки у межах виділень. Ну, я вважаю, що це зауваження є вам і зрозуміло, що ми виділення створимо для того, щоб працювати в межах цих виділень. Отже, відкатимось комбінації клавіш Ctrl-Z, виключимо, знімемо виділення, побачимо, які є властивості. Наприклад, якщо ми з вами ось цей елемент виділимо, натиснемо Ctrl-X, буде виріжеться ця частина, Ctrl-V ми вставимо, беремо інструмент переміщення. От ми бачимо, що контур виділення, контур цього зображення є чіткий. Це не завжди є добре. Іноді потрібно зробити розмитий контур. Отже, оберіть інструмент вибір прямокутника та надайте прапорець розмивати межі. Встановіть деякий радіус розмиття та зробіть нове виділення уже з цими параметрами. Зробіть Ctrl-X, Ctrl-V, активуйте інструмент переміщення та побачимо, що по межах цього елементу є прозорість. Тобто це налаштування розмивати межі та радіус по контуру задає прозорість по цьому контуру.
в рамках цього елементу. Тобто цей ефект віньєтки, так званий. Ось. Ну і ви маєте змогу побачити інші налаштування, які можливо використовувати. Наприклад, закруглені кути. І наш прямокутник буде чітким, але його форма буде ось так закруглена. Кути буде знищено ось цими дугами. Наприклад, так. Та і всі інші властивості ви маєте змогу побачити та повикористовувати самі на власний розсуд. Далі оберемо еліпс, побачимо теж 4 режима, тобто режим, який знищує попередні, режим додаття, режим вилучення та режим пересічення. Ось. У режимі пересічення ми відсікаємо ту частину, яка не входить до виділення. Ось таким чином. Але якщо у вас відсутнє виділення, то у режимі пересічення, ви бачите, не працює цей інструментарій. Слідкуйте уважно, у якому режимі інструменти виділення у вас обрані, та щоб уникнути помилок. Ми бачимо, що, наприклад, складні кусти інструментами еліпси, так прямокутники обрати досить складно. Отже, розглянемо наступну панель, яка містить інструменти виділення за вільною формою. Вільний вибір працює наступним чином. В першому режимі ми маємо змогу натиснути праву кнопку миші та промалювати форму для та замкнути її. Промалювати та замкнути, натиснувши Enter на клавіатурі, ми отримаємо ось таку складну форму. Як ви бачите. А отже, це перший режим праці. Другий режим праці – це другий режим праці – це використання клацання мишки для створення кутового виділення. Натискаємо Enter і отримуємо ось таке кутове виділення. Отже, скористовуючись інструментом ласо або вільний вибір, ви маєте змогу обирати ось такі елементи досить просто. Інші два інструмента виділення є автоматичними. Автоматизація базується, наприклад, інструмент ножиці. Автоматизація базується на тому, що програмне середовище знаходить різницю у кольорі та встановлює опорні точки, допомагає вам виділити цей об'єкт більш точно. Але це буде працювати належним чином тільки якщо ви маєте якісне зображення. Тобто розподільна здатність цього зображення точок на одиницю длину має бути достатньою та великою. Як користуватися цим інструментом? Клацаємо правою кнопкою мишки, встановлюючи базові точки перетину. Інструмент сам знаходить різницю в кольорі між суміжними пікселями та встановлює на свій розсуд межу. Ви бачите, що ця межа не завжди співпадає з нашими потребами. Відмінити ці опорні точки можливо, використовуючи клавішу Backspace на клавіатурі.
використовуючи клавішу Backspace на клавіатурі, ви віднімаєте. Отже, ви бачите, що цим інструментом, хоча хоч він і автоматизований, теж не дуже зручно якісь пушисті елементи виділяти. Натискаєте Enter, та у нас є цей елемент виділено. Я вам нагадаю техніку використання виділень. Обов'язково встановлюєте розмиття межі, хоча б хоч би один чи два пікселі для того, щоб ці межі об'єктів, які ви виділяєте, були більш згладжені. Вони будуть більш реалістично вписані в зображення. Ctrl-C, Ctrl-V, інструмент переміщення, та маєте змогу встановити його на потрібне місце. Але можливо здублювати Ctrl-C, Ctrl-V, дивитись уважно за палітрою шаров. Якщо ми Ctrl-C натискаємо у буфер, копіюється це зображення, при натисканні на Ctrl-V у палітрі шарів додається тимчасово цей елемент. Якщо ми його ось сюди змістимо, ви побачите, що він є незалежним, але коли ми використовуємо чи оберемо якийсь інший документ, інший інструмент та спробуємо попрацювати, цей елемент буде до фонового шару додано. Якщо вам потрібно додати вирізаний об'єкт чи скопійований до окремого шара, будь ласка, на палітрі шаров натискайте кнопку «Створити новий шар», і до нового шара буде додано це зображення. І ви вільно маєте змогу використовувати потім ці елементи та, обираючи їх, зміщувати у потрібні місця. Ось таким чином. Також є автоматизовані інструменти на вибір переднього плану, наприклад. Обираємо цей елемент, відкривається по натисканні Enter вікно редагування, і ви маєте змогу обрати якусь частину, якщо ви не додали щось, наприклад. Якщо ви пензлями працюєте і з ними вам зручніше, можливо, використовувати пензлі. Але з пензлями зручніше працювати, якщо ви маєте графічний планшет. Тискаємо кнопку «Вибрані». Автоматизовані інструменти деякий час займають під час активації змін по їх використанні. Потрібно трохи зачекати. І ми отримуємо виділення на базі того, якого ви створили, використовуючи пензлі. Є автоматизовані інструменти, які мають назву, наприклад, виглядає як червона паличка, вибір зв'язаної ділянки, яка за кольором виділяє. Тут два блок, який містить два наступних інструмента, це інструменти автоматизованого вибору кольору. Обираємо, наприклад, та нам потрібно виділити ось ці кирпичі. Бачите, натискаючи, на них виділяється ділянка у тому місці, на кольорі якого ви попадаєте, клацаючи мишею. Є рівень регулювання, який має назву «Поріг». Якщо його збільшити, будуть обиратись ще ближні кольори до цього. Але ви бачите, що дуже великий
це значення зробив, і у нас виділились зайві кольори, які мені не потрібні були. А ось таким чином, якщо трохи збільшити порогове значення до того кольору, на який я попадаю, буде додано ще найближчі відтінки цього кольору. Таким чином можливо обирати цілі сегменти за ось цими цвітами, за ось цими кольорами. Бачите, тут темніший відтінок, і на дереві дає темніші відтінки, теж обираються елементи. Та вибір за кольором – це дещо аналогічний інструмент, той же параметр регулювання порогове значення. Обирайте на власний розсуд та налаштовуйте цей інструментарій. Отже, ми будемо далі працювати з нашою лабораторною роботою. Тих знань, що ви отримали для виконання першої лабораторної роботи, буде достатньо. Отже, заходимо до папки Microsoft Teams файли, обираємо матеріал для виконання завдань, обираємо тег GIMP, відкрити лабораторну, один інструмент виділено, завантажте файл лабораторна 1, натискнучи кнопку завантажити. А після цього відкрийте завантаження та відкрийте цей документ, перетягнучи його на заголовок над тулбаром. А ви бачите, є дві вкладинки, що містять перший та інший документ. Щоб працювала система скоріше, я закрою зайвий документ. Буду працювати з цим документом. Бачите, що містить цей елемент. Контрол-прокрутка збільшили. Натисніть прокрутку. Оберіть для обличчя, для створення обличчя, один з цих елементів. Наприклад, ось цю картошку я маю змогу виділити декількими інструментами. Наприклад, ми маємо змогу її виділити, використовуючи інструмент Ellipse відповідним чином, якщо ви здасте налаштування Ellipse, це має бути можливо. Це перший варіант, за яким ви маєте змогу виділяти. А інший варіант, ви маєте змогу виділити, використовуючи ножиці. Це автоматизований інструмент, але бачите, не дуже, зображення не дуже якісне, тому він не завжди коректно обирає контур. Enter натискаємо теж. Але тут потрібно буде допрацювати, наприклад, обрати лассо в режимі додавання та ось таким чином додати потрібно Enter. Потрібний Enter, режим вилучання, ось цей елемент не потрібний, Enter. Наприклад, ось другий метод. Третій метод, який ви маєте змогу використовувати чарівну паличку. Ось таким чином, режим додавання і клацаючи додайте усі елементи, які з вашої точки зору потрібні уходити до цього виділення. Тобто на ваш вільний розсуд. Користайтесь інструментарієм вільно та зручно. Обирайте зручні для вас інструменти та працюйте за ними. Далі. Натискаємо Ctrl-C, копіюємо. Натискаємо Ctrl-V, вставляємо. Натискаємо створення нового шару в палітрі шаров. Після чого перейменуйте. Голова.
Оберіть інструмент mMove та встановіть на потрібне місце нашу голову. Далі. Я користуюсь інструментом переміщення у режимі переміщення активного шару. У нього є режим автоматичний, вибрати шар або напрямну. У такому режимі, якщо ви клацаєте мишкою на зображенні, активується шар, на якому ви попадаєте. Але, з моєї точки зору, це не зовсім зручно буває. Я працюю у режимі ручному, тобто для переміщення я обов'язково обираю шар потрібний, розумію, що я обираю, і тільки після цього починаю користуватись інструментарієм. А далі, обов'язково перейдіть до шару, що містить зображення, виділіть інструментом лассо, наприклад. Пробачте, активуйте режим перевий лассо, щоб можливо було створювати новітні видалені області. Так копіюєте. Якщо у вас під час виділення активний шар з головою, якщо ви натиснете Ctrl-C, Ctrl-V, у вас буде здубльована голова, бо був активен шар голова, а у шарі голова тут нічого нет, нічого немає. Отже, GIMP розуміє, що ви маєте бажання ще раз голову здублювати. Отже, з цього шару робите Ctrl-C, Ctrl-V, створюєте новий шар, надасте йому ім'я нос, M натискаєте для мову, та ви бачите, що нос під головою казався. Можливо, змістити догори чи вниз цей елемент мишкою, ось таким чином, перетягнучи. А якщо не працює, можливо використовувати ось ці стрілки догори чи ниже, які міняють містами цей елемент. Далі, наприклад, мені потрібно відмасштабувати цей елемент. Я скористаюсь інструментом масштабу, натиснувши на цей слой, та за умовченням, ви бачите, встановлена скрепка, яка пропорційне масштабування активує. Якщо ви Shift натиснете, ця скрепка буде відмінена, та ви маєте змогу масштабувати непропорційно. Натискаєте Enter, M для переміщення Move команду, переходимо до шару з зображенням, оберемо, наприклад, вухо, скористовуючись інструментом ножиці. Збільшимо зображення та встановимо характерні точки під час виділення. Далі я вільним вибором у режимі видаття нижню частину трішки додам, та і верхню теж. Ctrl-C, Ctrl-V, створимо новий шар, перейменуємо його, надамо назву вухо. Ctrl-прокрутка, зажата прокрутка, M для зміщення, змістимо. Та за потреби, наприклад, скористаємось інструментом перетворення за трьома заточками. Що має цей інструмент деформації робити? Наприклад, ось цю точку ми будемо витягнувати, ці елементи будуть нерухомі. Ось так. Обираєте верхні та ось таким чином, наприклад, витягуєте. Enter, Move, ось таким чином. Правою кнопкою на вухі створити
дублювати шар. Здублювали. Для віддзеркалення оберемо інструмент дзеркало, оберемо за горизонталлю та клацнемо. Скільки разів будете клацати, стільки разів буде використовуватись команда дзеркалення. Обираємо шар з зображенням, Ctrl-прокрутка, прокрутка, Ctrl-прокрутка. Обираємо інструментом, наприклад, ось таким еліпс. Надаємо форму. Ctrl-C, Ctrl-V. Створимо новий шар. Додамо назву око. Ctrl прокрутка, прокрутка, M для переміщення, змістили, додали до гори, встановили, Ctrl прокрутка, правою кнопкою створити дублікат шару, перемістили, обираєте інструмент дзеркалення за горизонталлю, встановлюєте відповідним чином, обираєте шар з зображенням, Ctrl-прокрутка, прокрутка. Нам потрібно обрати. О, пробачте, я забув відмикнути закруглений край. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Створимо новий шар. Назва. Рот, Ctrl, прокрутка, інструмент М переміщуємо, встановлюємо до гори у потрібне місце. Далі ви побачите, що у нас є дві тканини. Вони потрібні для створення галстуку або бабочки. Як це зробити? Наприклад, оберемо інструмент ласо. Та інструментом ласо щелчками миші промалюємо форму того, як галстук потрібно бути розміщено на цьому суб'єкті. Далі. Натискаєте Alt та зміщуєте пустий контур цього елементу з зажатою кнопкою Alt. Ctrl-C, Ctrl-V, створимо новий слой. Даємо назву M для зміщення та встановлюєте у відповідне місце цей галстук. Також потрібно буде додати брови. Чи вуси за потреби. Та за потреби оберіть волосся та розповсюдьте у потрібних місцях. Збережемо, як так, на робочому столі, наприклад, та надамо назву лабораторна 1. Таким чином ми збережемо у форматі XCF стандартному для цього додатку. Також збережемо за допомогою файл, пробачте, експорт на робочому столі. Оберіть тип файлу JPEG. Десь вон він у цьому переліку має бути. Щось я не бачу.
за умовченням встановлено формат PNG. Target, TIFF та інші формати. Ось, JPEG. Натискаєте кнопку «Експортувати», обираєте якість максимально, натискаєте ще раз «Експорт» та побачите на робочому столі на два відповідних документа JPEG та XCF. Також для зручності ви маєте змогу користуватись при використанні інструментарію гарячими клавішами. Їх перелік ви маєте побачити тут або у справочній системі самого гімбу. Це була перша лабораторна. Дякую за увагу. Нехай вам щастить на все добре.